Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 13 серпня орієнтовно склали. Особового складу 43 тисячі 400 осіб ліквідовано, танків 1856 одиниць, бойових броньованих машин 4 тисячі 115, артилерійських систем 978 одиниць, РСЗВ 261, засоби ППО 136, літаків 233. Гелікоптерів 193 автомобільної техніки та автоцистерн 3036, кораблі Катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 779, крилаті ракети 187, спеціальна техніка 91. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Криворізькому напрямках. Разом переможемо.